реабілітації. Скільки може бути знаходитися? Фізі на базі Золотої Авангардської саме. Дуже важливо в цих умовах мати саме банк шкіри, тому що йде відрахунок на години. У всьому світі вже така практика є. І я вдячна, що саме наші науковці, наші лікарі підняли цю важливу для нас проблему. І зараз ми маємо вже свій національний продукт, яким ми можемо пишатися.